Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Отже, ми вже продовжуємо, радше завершуємо ефір сніданку на терасі зараз під небом. І зараз таки, на таке свято, День захисників, ми запросили гурт «Козак» сістим до нас в гості своєю піснею. Зараз більше про них, ну а далі будемо вітати всі разом наших захисників України. Патріотичні, драйвові та дуже харизматичні – гурт «Козак Систем». П'ятеро учасників, якого вже 8 років підтверджують любов до країни та захисників не тільки назвою, а й творчістю. Вони не тільки збирають зали по всій країні та світу, а й дають живі концерти на передовій. Хлопці підтримали Революцію Гідності та написали гімн 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейси», кліп на який відзняли на Луганщині. Останній альбом «Закохані злодії» хлопці видали 29 лютого перед початком локдауну, а на карантині майже закінчили новий з робочою назвою «Земля, вітер, вогонь». Сьогодні у студії сніданку «Козак Систем» заспівають пісню привітання для українських захисників «Мій друг» про відданість ідеалам і незламність позиції. Так, зараз буде наживо композиція «Мій друг», а їх просто назвемо «Наші друзі». Друзі, заходьте, «Козак Систем». Доброго ранку, доброго зі святом, ранку, з Днем захисника ранку, вас, всіх друзі, хлопці. Ранку, будь ласка, розташовуйтеся. Іван Леньо, фронтмен. Іване, ну от одразу питання таке. Ви часто буваєте на фронті, ви знаєте багатьох наших захисників і особисто. І знаєте, яка ситуація у нас там зараз? Вашими очима, стан української армії. Ну, якщо я буду говорити правду, ту, яку я вважаю за потрібне, як ви за потрібно, сьогоднішнє свято не думаю, що це варто. Мені здається, що зараз армії потрібна підтримка, і армія має вірити в те, що вона працює на перемогу. Для цього треба робити все кожному з нас, щоб ця перемога нарешті відбулася. Чого найбільше не вистачає нашим хлопцям і чоловікам, жінкам, які обороняють? Віри в те, що тут, в Києві, ось там, на Печерських пагорбах, влада також розуміє, що ми ведемо війну, і цю війну потрібно перемагати. А якщо б описати кількома словами наших військових, які вони? Ну, вони розумні, вони мудрі, вони сміливі. Там, на фронті, набагато легше, ніж тут, тому що там все чітко і зрозуміло. Там ті правила, які нам подобаються в житті. І нам би хотілося, щоб кожна людина в Україні, яка ще не відчула, що таке оборона країни, хоча б раз з'їздила туди і відчула це, через себе пропустила, і тоді сьогоднішнє свято для кожного українця буде більш вагомим, ніж воно є на сьогодні. Безумовно, ті самі слова, які ми казали, і на підтвердження від Івана, ми маємо влаштувати тил нашим солдатам, щоб вони розуміли, що вони не просто так боронять незалежність України, нашої, сучасної. Ну, просто зараз прем'єра пісні «Мій друг», «Козак Систем» в прямому ефірі в цей особливий день для нас усіх українців, День захисника Вітчизни. «Мій друг», увага! Запозичені речення з книжок та фільмів, ми вживати приречені, ми не надто вільні, ідучи на побачення, розсипаючись іскрами, раптом знайдемо значення маленької істини. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях у семи морях. Задивляючись в дзеркало, рахуємо втрачене, між цирком і церквою різниці не бачимо, там наведені хаосу і в блуканні світами. Часом робимо паузу, подзвонити до мами. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце
ранньою весною, нам з тобою, мій друг. Зорі вкажуть шлях у семи морях. Село не наче погоріло, молодь по містам, не наче люди подуріли, все життя в інста. Нам створюють ілюзії, а ми в них віримо, втрачаємо людяність, стаємо злими звірами. Я сам будую свій шлях та власне сіль довкола, правда мій щит, моя совість як залізний шолом. І коли все звернують наші жадівні потреби, я той титан, що до кінця буде тримати небо. Мій друг, нам з тобою, нам з тобою, мій брате, знов засвітить сонце. Ранньою весною, нам з тобою, мій друг, всесвіт допоможе і добра тобі, дай Боже. Зорі вкажуть шлях, yeah! У семи морях. Мій друг, нам з тобою, знов засвітить сонце. Ранньою весною, нам з тобою, мій друг, всесвіт допоможе і добра тобі, дай Боже. Зорі вкажуть шлях, yeah! У семи морях. Понад хмарами гронами сходить сонце розпечення, обростають законами запозичені речення. Кожен сплачує мито, хто столу, хто престолу. Може, варто спинитись, озирнувшись довкола. Козак Систем в прямому ефірі сніданку з 1+1. Разом з нами і наша героїня сьогоднішнього ефіру, волонтерка АТО Ольга Бенда. Дійсно, щемлива пісня, історія про нас усіх, про тих, хто на мирній частині України, про тих особливо, хто зараз на передку боронить нашу незалежність. І, ви знаєте, хочеться дійсно сказати кожному з нас і усвідомити те, що кожен день ми маємо починати і розуміти, що ми не простий час живемо, ми об'єднані своєю, такою сучасною історією України. І давайте покращувати кожен день і життя, і самих себе, вдосконалювати, і робити тим самим кращою нашу Україну. Іване, що б наостанок хотілося сказати, можливо, якісь особливі побажання тим людям, які зараз вашим друзям, мій друг пісня, вашим друзям, які на фронті? Ну, я хотів би подякувати кожному захиснику нашої країни за те, що вони боронять кордони нашої країни, дозволяють нам, вам, жити в мирному Києві, жити в мирній країні, творити, працювати. Низький вам уклін, дорогі наші захисники. Олю. Я ще раз теж хочу повторитися. Дуже дякую вам, що ви там залишаєтесь і захищаєте нас, і бороните нашу країну. Дякую вам. Ну і зараз хочеться ще раз в фіналі, знову ж таки, гучними оплесками всім разом поплескати нашим захисникам. І захисницям, так, я маю на увазі і чоловіків, і жінок, завдяки яким ми можемо зараз тут стояти, ми можемо стояти на сцені, творити, займатися якимись звичними справами, але пам'ятати про те, що ви робите для нас. Вам шалені оплески. І велика шана волонтерам, які допомагають нашим солдатам. Спасибі вам! І бажаємо вам, щоб у вас було багато-багато років сонячних ранків, щоб сонце сходило. Повертайтеся живими до своїх родин. Ми з вами. Дякуємо. Друзі, таким був день. Не забувайте про рідних і близьких. Вітайте їх, телефонуйте. Сподіваємося, що з вами, шановні наші захисники, буде завжди зв'язок. Спасибі за цей день, спасибі за рану кожному з вас. Завтра новий день. 6 година, 30 хвилин, сніданок з 1+1. Обіймаємо. Спасибі за ваші історії, спасибі захисникам.